Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 11 лютого, четвер, це 715-й день анексії Криму. В Криму почалися масові обшуки в будинках кримських татар. Наразі відомо про 8 випадків, один затриманий. Обшуки проводять працівники ФСБ. Причиною нібито стали заяви невідомих громадян зі звинуваченнями в участі у забороненій в Криму організації Хізбут Тахрір. Серед обшуканих і член Кримської контактної групи з прав людини Емір Усін Куку. Деталі з'ясовуються. На данный момент 3 обыска проходят в Ялте, 2 обыска проходят в Бахчисарае, 2 обыска в Холмовке, 1 обыск в Алуште. В одном из случаев в Бахчисарае это именно работает ФСБ Севастополя, предъявляет опять всю ту же тему, как по тем 4 крымским татарам, причастность к террористической организации. Речь идет о Хизбут Тахрир. Постановление суда не предъявляет в том, что якобы было какое-то заявление, и по этому заявлению, что они причастны к террористической организации какой-то, чья-то жалоба или заявление, и вот по этому заявлению они проводят обыски. За інформацією сайту «15 минут», першого заступника Меджлісу кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла викликали до Сімферопольської прокуратури Російської адміністрації Криму. Ми будемо стежити за подіями в Криму. Дивіться наступні випуски «Заман». В російській адміністрації Криму заявляють про візит на півострів делегації ізраїльського Кнесету. Сергій Аксьонов провів робочу зустріч з головою комісії з освіти, культури та спорту ізраїльського парламенту Яаковом Магрі. На сайті посольства Ізраїлю в Україні немає інформації про цей візит, але є роз'яснення про правила в'їзду іноземних громадян до Криму. Зокрема, підкреслюється, що іноземці можуть в'їжджати в окупований Крим і виїжджати з нього на материкову частину України за паспортом і спецдозволом в порядку, затвердженому Кабінетом міністрів України. З 1 квітня за українські номери кримських водіїв будуть штрафувати. Але отримати бажану перереєстрацію досить важко, скаржаться люди. Спочатку треба записатися в електронну чергу. Але з 4 терміналів працює лише один. І щоб взяти квиточок, люди стоять у живій черзі по декілька днів. У черзі декілька сот людей. До кінця робочого дня талон отримують лише половина з них. Ни чаю попить, ничего. Нужно гонять машины, полить бензин. Люди с 2 часов ночи приезжают занимать очередь. Сидят всю ночь в машине. А кто держит список, человек 10, чтобы записать, стоят на морозе. Независимо от того, какая погода. Вот это вот 222 человека. Первый покажи еще. А первый, вот, первый даже еще, даже 71-й еще даже не взял себе этот талон. Из-за этого сейчас у нас такая вот. А на морозе, представьте, как это бывает. Стоим с полшестого утра. И до сих пор не получили До номерок? сих пор, видите, мест 0. Записался в 83-м, никак не могу получить. За час окупації в Криму не провели жодного капітального ремонту багатоквартирних будинків. Так говорить головний фахівець служби технічного нагляду Євген Ярий. Жоден проведений капремонт не був прийнятий офіційно. Він ніяких паперів не підписував, повідомляє інформаційний портал «Кримінформ». Раніше міністр Кримського ЖКГ Олександр Жданов повідомив про початок ремонту 63 об'єктів і про підписання актів приймання ремонту 2 будинків в Джанкойському районі. Все люди, которые должны участвовать в этом деле, оказались не в курсе. То есть подрядчик сам что-то сделал и попытался подписать свой акт выполненных работ у технадзора. Технадзор, слава богу, оказался жильцом этого дома. Он тоже очень удивился, поднялся на кровлю. И вот сегодня мы поднялись на кровлю и увидели. Оценку, правильно технадзор сказал, 2 с минусом. Например, вот это вот железо. Мы видим, что оно не держится, не прикреплено как положено. Должно быть на замках. Через 2 года это все как минимум, не больше, улетит. Головний відкритий концертний майданчик Севастополя «Ракушка» знаходиться у напівзруйнованому стані. Місцеві ЗМІ повідомляють, замість з'ясування, який камінь краще піде на заміну біля пам'ятника Сінявіна і викорчовування бордюрів, влада краще б зайнялася ремонтом літньої естради Приморського бульвару. Реконструкція була проведена в 2008 році до 225-річчя міста. Зараз в декоративних колонах дірки, загрозливо навис карниз. В непридатність прийшла й дерев'яна сцена. Втім, у випадку обвалення балюстради навряд чи хтось постраждає. Вона, як і колони, виконані з пінопласту.
За моей спиной знаменитая ракушка, наша севастопольская. Нужно сказать, что она ремонтировалась довольно много лет тому назад и простояла довольно много, но находится в состоянии, требующем буквально сегодняшнего вмешательства, ремонта и благоустройства. Но почему-то вот наши городские власти на это внимание не обращают. До супермаркетів Сімферополя завезли рокфор російського розливу. Тільки це не той популярний, корисний і дорогий сорт сиру з пліснявою для гурманів. Наліт утворився через неправильне зберігання продукти, пишуть аргументи тижня Крим. На етикетці російського вказані і дата виробництва, і термін зберігання – до 26 березня 2016 року. Один з покупців не став витрачати час на з'ясування і повертати продукт в супермаркет, але сфотографував і виклав в інтернет, аби інші покупці були уважнішими при виборі продуктів. Російські військові кораблі пройшли через Мармурове море і Дарданели, направляючись, ймовірно, в Сирію, передають турецькі ЗМІ. Великі десантні кораблі «Мінськ» і «Азов» супроводжувалися турецькою береговою охороною. Провівши маневри в районі міста Чанаккале, російські кораблі попрямували в Егейське море. Далі підуть у напрямку до російської бази ВМФ в сирійському Тартусі. На сайті Міноборони Росії немає інформації про передислокацію кораблів «Мінськ» і «Азов». У вересні минулого року Росія, яка підтримує режим сирійського президента Башара Асада, почала повітряну кампанію в Сирії. Москва заявляє, що знищує там екстремістські угрупування. В зоні АТО не припиняються атаки в бік українських позицій. Бойовики незаконних бандформувань 50 разів відкривали вогонь, порушуючи домовленості, досягнуті у Мінську. Найбільш напружена ситуація залишається в передмістях Донецька та Горлівки. З гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог вів вогонь по наших позиціях в Пісках, Опитному, Авдіївці та на шахті Бутівка. 7 разів противник зі стрілецької зброї та гранатометів обстрілював Мар'їнку. В районі Горлівки окупанти застосували міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. Наші опорні пункти в Троїцькому та Новгородському були обстріляні з гранатометів різних систем, а по українських укріпленнях в Майорську та Зайцевому окупанти відкривали вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм. Також мінометному обстрілу піддалися позиції сил АТО в Красногорівці. Гранатомети та стрілецьку зброю проросійські бойовики застосували по наших опорних пунктах біля Кодеми, Старогнатівки та Новогригорівки. Чи впливали ФСБ і радник президента Росії Владислав Сурков на події на Майдані? Цим питанням зайнялася Генеральна прокуратура України. Як повідомили Радіо Свободі у відомстві, зустрічі Суркова і російських спецслужб з керівництвом держави та правоохоронними органами в Києві були точно. У жовтні минулого року в Генпрокуратурі підтвердили, що в ході Революції Гідності до Києва кілька разів приїжджали співробітники ФСБ. 27 осіб в грудні 2013-го, 7 осіб в 20-х числах лютого і 7 20 лютого 2014-го під час розстрілів на Інститутській. Також в Києві був радник Владимира Путіна Владислав Сурков. Зустрічі були, розмови були, певний вплив був. Слідство перевіряє, наскільки цей вплив дійсно призвів до тих трагічних наслідків, які сталися. Тобто, чи це були рекомендації, чи це були прямі вказівки, чи це було орієнтування на те, яким краще чином здійснювати протидію протестним акціям. Активістка уроженка села Демерджі Лучиста Білія Ільясова спільно з Джафером Еміралієвим видали книгу про село Демерджі і мешканці цього села. Над книгою автори працювали близько 10 років. Спочатку були невеликі брошурки зі спогадами. Багато інформації було отримано під час проведення зустрічі односельчан. Книга складається з понад 800 сторінок. Тут наведені біографії близько 200 уроженців села. Дуже багато фотографій і згадок. Книга видана в 500 примірниках. Їх направлять у школи і бібліотеки. Офіційна презентація відбудеться 16 лютого в бібліотеці імені Ісмаїла Гаспринського. Мне всего было 4 года, когда выселили нас. Но то, что мы проводили встречи и их выступление записав, была выпущена в 2005 году первая книжечка «Демерджелер Коршулера». Потом сами старшее поколение написали всех соседей. И вот после этого можно было уже начать собирать материал, бывать в селах, городах по Крыму, где живут наши демержинцы, описывая их интервью, выпустить эту книгу. Если мы напишем историю села и кто там жил, соответственно, мы в Крыму,
сохранимся как народ. Виставу «Справа» 26 лютого готують до постановки в Київському театрі «Постплей». За словами творців, акторами стануть безпосередні учасники мітингу біля стін Верховної Ради Криму 26 лютого 2014 року. Театр свідків покликаний розповісти про ті мотиви, почуття і емоції, які вивели тисячі людей на вулиці Сімферополя в пориві запобігти приєднанню Криму до Росії. Будуть зачитані свідчення так званої потерпілої сторони. До них будуть апелювати учасники вистави. Героєм вистави стане і київський хлопець, який дійсно нічого не знає про ті події. І в ході вистави буде дізнаватися правду. Какой вердикт он вынесет, с чем он уйдет, это очень важно, потому что этот мальчик, он олицетворяет собой нашу страну, да, наших граждан. Воно є в полі медійному. Є ці якісь хроніки, там є якісь інтерв'ю, є якісь там уривки з ток-шоу, але нема живого людського якогось, живої людської згадки там немає про ці події. А для театру, для нас дуже важливо саме олюднення цієї теми, показати взагалі події того року, які відбулося, показати через призму людей, не через призму медіа, не через призму політиків, не через призму там позицій, чи то буде проросійська, чи то буде проукраїнська позиція, а саме через призму того, кого ми називаємо простими людьми, просто учасників тих подій, що вони відчували, як вони зараз про це рефлексують, яке їх бачення майбутнього. Наразі це всі новини. Залишайтеся з ЗТР, дивіться наступні випуски «Заман». До побачення.